Приємно нам буде, коли нас будуть новини із Воронежа про знищення комплексу ППО «Панцер-С-1», який виявили партизани руху «АТЕШ». Вони побачили точки розміщення систем протиповітряної оборони, зазначають, що комплекси типу «Панцер-С-1» часто переміщують різними районами міста та його околицями, і партизани теж збирають інформацію про місця їхнього бойового чергування та фіксують будь-яку їхню активність.